Прокурор Запорізької області відзвітувався про роботу за минулий рік. Валерій Романов розповів про успіхи і недоліки органів прокуратури та інших відомств депутатам обласної ради на початку сесії. Темпи злочинності, за словами прокурора області, вдалося стримати, а цього в регіоні не спостерігалося вже 6 років. Майже на 17% зменшилась кількість облікованих кримінальних правопорушень. Майже з 32 тисяч до 26,5. Натомість показник їх рівня на 10 тисяч населення, на жаль, залишається високим. Однак він нижче, ніж позаминулий. За цим показником регіон посів 4 місце в державі. При цьому у Валерія Романова були претензії до поліції, яка не забезпечила 100% реєстрацію злочинів. Була практика невнесення заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, чим грубо порушались права потерпілих на захист з боку держави від злочинних посягань. За минулий рік прокурорами забезпечене поставлення на облік майже 600 кримінальних правопорушень, що були укриті поліцією. Структура злочинності в області за минулий рік, як повідомив прокурор, характеризувалася зменшенням на 13% вчинення особливо тяжких злочинів і на 28% тяжких. Торік зменшилась кількість скоєних вбивств – 80 проти 92, а відсоток розкриття цих злочинів складає 95%. Крім того, протягом минулого року розкрито 7 умисних вбивств, скоєних в минулі роки, що є найкращим показником по державі. Також Валерій Романов зазначив, що найбільше злочинів скоєно проти власності – 71% від загальної кількості. Але при цьому їх стало на чверть менше, ніж раніше – 18, а не 22 тисячі. Менше стало розбоїв, грабежів, крадіжок і правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху і експлуатації транспорту. Серед недоліків прокурор відзначив слабку протидію поліції незаконному обігу наркотиків. Мною підписано доручення на ім'я голови Національної поліції України про проведення службової перевірки за фактом неналежащого виконання службових обов'язків начальникам профільного підрозділу головного управління Нацполіції в області, у якому поставлене питання про доцільність його подальшого перебування в займаній посаді. Незадоволений прокурор і діяльністю органів правопорядку у викритті фактів хабарництва. Він вважає проваленою роботу на цьому напрямі і проведе нараду для оцінки керівництва управління захисту економіки.